люблячи стовані позирачі і бавлячі Майнкрафт. Ми починаємо летсплей по хардкорному виживанню на зборчі Terraform Craft, версія Minecraft 1.12.2. Що, приступимо. Так, розкажу мало за зборку. Зараз увидите, що тут є. Ось за стандарт. Тоже. Тут мало мобів ще добавило. Мусить мало мов. Так. Далі йдемо. О! Архітектура крафт, Carpenter блок. Ну і сам уже Terraform Craft. А ні, Growthcraft. На всяку випивку. Ну, і пішов Terraform Craft. Супер. Так, що нам перше треба зробити? Відкрили інвентар, все відкрили. Так, тут інвентар, тут, ну, навики, тут сезон, як видите, джун, літо. Так, тут, ну, наша шкала. Ну, як видите, не може. До речі, ще мод на Whale. Указує, що інформацію за блок. Так. Видите, вже не можеш і зрубати. Так. Ну, мусимо ще додавати копачика. Так. Хоч так добудемо. Чекайте, звук щось не чув. Так, звук. Йоу. Зараз. Секунда. Так. Ну, це у нас що? Maple блок. Там щось бігає. Олень, це що? А, видите, це вже мусить ножицями все. Всі косичі. А, до речі, що вам хочу казати. Десь косичі. Тут є глина. Це у нас що? Камінь. Так, вибачався за задержку. Мусив він буде йти маленько. Скачати ще один мод. Забив йому зборку покласти. Тут не можу вказувати, бо не його. Усього є 23 мода. О, вже ще й звук появив. Чуть не перемимат предмета. Маленько лаги, не біда. Так. Ну, камінь ми попробуємо. Повказуєш. Маленько з лагами. Нам мусить розлагати. Так. Розлагало. Добаваємо собі перші інструменти. Мусить ще. А тут у нас глина. Це таке ліана вроді. Лози. О, їда. Щось непонятно. Можете самі не перекладати. Так.
що нам челяда ще треба? Раз це ще каміння се добити. Ну. І це у нас тепер каменний век. Зараз. Повністю перероблений Майнкрафт. Видите, не можу зробити. Має ефективний інструмент, той каже ось лопата. Ну, він випадок, но май скоро буде копати ще лопату. Так. Ну, треба нам тепер челяди знайти файне містечко під хижку. Першу. Так, це у нас що? Трава. Фазанчик, це орел. Так. Чекайте. Супер. Ще купа. Так. Так. Ой. Так. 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 Є. Так. Ага. А ну як? Вроді добре вчинив. Так. Є. Що? Перші інструменти наші. Може кістку класти. Йой, я вчинив мотику. Нам треба було вчинити ножик. Зараз. Так, щак і щак. Є. Все супер. Лопата. Ну, сама ще на лопату. Ну, раз народ, ідім глядати. Тікаємо. Даже не знав куди. Йой. Не понял. Що й це було? Де водки? Ну, добре, що недалеко. Треба вічу знайти. Хвать. Зайнятися фермерством та як пощо учинити. Із щіна.
Так. Біжим? Не, тільки їх. Де? Що не б'є? Файна ничка. Не думав, що так буде. Знав я сич Terraforma Craft. Та й добре. Я ж рецепт вже забув. Так. Куди то нам? Туди ще й відміть. Ей. Те. Ну. Знаєте що, народ? Така в мене ідея. Не йдемо раз туди. Ще може точка get удалити. Ми се тут будемо нове. Там що копачі було, та й каміння. Тут є пасно. Супер. Є. Так. Тепер нам куди? Це у нас що? Мох. А його треба ножичами. Корч. Чекайте. Звук мало збавлю. Бо і мене чути і файно і... Так. Не знаю, може перша ніч така ще тяжка буде. Ой. Я забувся Terraforma. Тут на листя не можу скакати. Хардкор. Так. Так. Тут ми вроді вже були. Нам треба дерево добити, бо ми це кришу над головою вчинили. Ляха-муха. Оу. Так. Бо вже день був. Не. Уже і ведмедя чути десь. Опасно тут ходити. Ой, самі фейли. Коротше, виключує ще й метка. Мені це заново треба все далі.
тяжко, доки у тебе ніч не є. Треба перебігнути на гентот бік. Так. Це в нас що? Пісок. О! Ну, тепер позирайте, видите, і це глина. Мало ще. Ні. Зелена біда. Ну, дерева чеки. І глина чека. Вже не можу добути глина під чеками косичами. То на версії 1.7.10 та під жовтими. Якщо що міні. Опа! Оу! Коротше, перша серія буде ще називати Деньфейли. Нараз много хп. Не. Тут нам ніщо робити. Малий зомбі на куриці шиковна. Ой. Коротше, всяк не буде. Мусимо якось виходити з цієї ситуації. Добиватися та все заново чинити. Вже в нас і дерево було в руках і много чого і все. Ще не видів ні одну рудушек. Не знав чого. Дуже ще один камінь. О! Лишим спомнив. Ну це видите? Так. Це в нас що? Мідь. Сохраняємо. Ну тут міді у нас дуже мало. Як видите. Залежи, ну, під землею малі. А чим більше цих всяк на землі тут лежить, тим більше й жила. Так, народ. О, видите, всяку воду з борбулями. І її лиш можеш і пити. Та нічого не буде. Давай то кажу. Чекайте. А малом ще навнажив, мені ще може
лічити. То зараз покажу, котру воду можеш пити. Ну. Ага, і що можеш пити, ту не можеш. Головне, би не була з моря. Тоді вона солена, а ще як відрізана. Так. Це у нас що? Олень. Так. Супер, тепер у нас будуть ягоди. О, ще одна мідь. Оту і... Видите, що я казав? Тут міді дуже много. Супер. Так, а де б ми... Це вже друга ягода. Як видите. Так, народ, нам треба хижу знайти. Файне місто. І походу ми його вже знайшли. Так. Все закласти треба буде. Тут у нас що? Так. Що, пишемо... Що? Супер. Ну, тепер нам на челяди треба вибрати печеруси, десь жити. Не думаю, що файна ідея. Ні, погана ідея. Мусимо десь ще раз перекантувати. Чекайте, зараз учиню інструмент. Так, частоване челяди. Я собі вже вчинив інструмент. Як видите, той ножик, гамор, тупир, лопата та й коп'я. Та й ще один ножик. Так. Що челяди? Йдемо на охоту. Кріпера обходимо. Треба нам добити глину. Зараз увидите нащо. О, ну і все. І нам треба. А де вона є, я забув помітити. Тепер і нам уже легко буде добити. Так. Добуваємо каміння. Ну ще яке, воно ще нам пригодить. Далі ніч. Знаєте, що вертаємо ми ще туди до базі.
Тут вже опасно. Фейл. Йой, доки всяка біда, та ліпше продовжимо в другій серії. З вами був Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайк. До нових зустрічей. Всім пока.